Друзі, вітаю з сонячної Аризони. Трошки я тут погорячкував. Думав, що буде прохолодно. Насправді тут не так прохолодно. Сонечко вийшло і дуже пригріває. В постелі, знаєте, є перепад трошки температури між тим, що днем відбувається, і тим, що відбувається по ночі. Ну що маємо? Маємо тепер порядок на вулицях, з яких багато мешканців Києва дуже сильно виступали. Я відійшов від мирних протестів досить давно, вже більше ніж півроку пройшло з того моменту. Дехто ще не розочарувався, дехто ще продовжує приймати участь, думає, що це щось допоможе. Приймати участь треба, я кажу про це, завжди казав. Але ефективність цих мирних протестів, вона знижується. Ці мирні протести, це останнє було, що ще більш-менш масово, це коли, я думаю, коли Саакашвілі вже з країни викинули, Соломець. І люди вийшли, щоб просто продемонструвати свою незгоду з цим, свою гідність і все. І на цьому закінчилось. Зараз ми бачимо, що почнеться... Після того, як розігнали тих людей, які на Грушевського, до речі, абсолютно нормальні в них були вимоги. Хто не розуміє, пояснюю вам ще раз, що ви не мешкаєте в країні демократичного правління. Хто не розуміє. Юридично, я не кажу фактично, я не кажу фактично, хто там кому кум, брат, сват. Юридично, країна вашого... де ви живете, вона не є країною з демократичною формою правління, тому що у вас немає оборотного зв'язку у вигляді процедури імпічменту президента. Це абсолютно технічна така умова, технічний такий нюанс. Його немає, його не буде. Ніхто з цих людей, вони бояться цього як чорт ладана, і ніколи вони впроваджувати цю процедуру не будуть. Одною з вимог людей, які просто тестували на Грушевського, було... введення процедури імпічменту президента, що є абсолютно правильною, абсолютно виправданою вимогою. Ну, багатьом людям це не подобається. Багато людей в Україні вважають, що вони продовжують мешкати в якомусь Радянському Союзі. Якщо навіть не в Росії, вони слухають шансон, вони читають всі новини російською мовою, вони дивляться ТРК «Україна», «Інтер». І ці люди... Навіть коли вони емігрують, наприклад, до Німеччини, вони починають кричати «Ідіть із моєго города і не устраюйте там бардак». Отак от вони кричать, вважають Київ своїм містом. І ми бачимо, що саме відбувається. Ну, я повинен, думаю, що тепер донести радісну звістку про те, що я думаю, що тепер так званий бомжатник і так званих... захаращувати вулиці вашого міста, в котрому у вас, я знаю, у всіх є автівки, у всіх є купа грошей на бензин, який в три рази дорожче, ніж в Сполучених Штатах у вас коштує. І ви будете тепер спокійно по Грушевського їздити, щоб вам нічого там не заважало. Бо, ну, у вас же високий рівень життя, а оці бомжи там зібралися, да? А бомжи, що не люди, ми вже це вивчили, да? Ми цю лекцію вже проходили. Що є люди, а є бомжи. Бомжи то на люди. Бомжів можна що завгодно з ними робити. І можна навіть заявити одному з керівників Національної поліції, може навіть не соромитися і заявити на весь світ, що тут не протестувальники зібралися, а бомжи. На це ж все звертають увагу. Це ж не просто так. О, тепер у вас буде порядочок. Далі. Люди, які розуміють, що це все, скажімо так, маячня в цих умовах, з цією владою. Цих людей я запрошую приєднуватися під егідою закордонних частин Української повстанської армії. Ми зараз робимо підпільну мережу на території України. Чому підпільну? Тому що країна зараз окупована, країна в стані внутрішньої окупації, і ворог, союзник Кремля, зараз має владні повноваження в Україні, знову обдуривши українців, знову олігархат поставив свого ставленика і
вони контролюють абсолютно все. Контролюють вони це тим, що вони забрали це з-під контроля народу. Це не є ці установи більш державними. Всі ці поліцейські, вся ця Нацгвардія, це є приватними лавочками, які виконують наказ тих, хто замовляє дію. Я сподіваюся, що це зрозуміло, і люди, які вважають, що вони живуть, повторюю, в правовій державі, люди, які вважають, що вони мешкають в державі демократичного правління, люди, які вважають, що поліція нас захищає і, тобто, виконує свої функції, то з цими людьми нема чого навіть витрачати часу. Це дуже хворі на мізки люди, це є совєтські раби, і там мертві бджоли не гудуть. Ці люди ніколи нічого кращого не знали і знати не хочуть. Це така ж абсолютно бидло маса, яка там на сході України піднімала триколори, і в Росії там, і по діаспорі їх дуже багато. Це справжні радянські люди, і в них є інстинкт начебто захисту свого засобу життя, але в них немає розуміння, що таке правова держава, що таке суспільство вільних людей, і що таке шанси однакові для дітей усіх, не тільки держслужбовців, але й для їх власних дітей. Вони цього не розуміють, ніколи не розуміли. Для них завжди влада була від Бога. І все. І тому цих людей, на них треба не звертати уваги, їм багато чого розказувати не треба дуже, бо вони побіжуть стучати одразу, бо ви ж розумієте, що стукачі, вони ж не перевелися, і їх було... Україну заселили стукачами в свій час, щоб боротися з цим всім. І ці нащадки, які їх виховали тато-мати, дідусь там героїнка веде, да? Ці всі люди, вони зараз серед нас, в цьому середовищі мешкають. І вони не тільки в Україні, їх дуже багато в діаспорі. Ви будете шокованими, скільки тут справжніх цих більшовицьких діточок, які... Як і правило подвійних стандартів, вони йдуть і користуються усіми пільгами, усіми можливостями вільного демократичного світу, але при цьому захищають навіть тут світ тоталітарний. Це хворі на голову люди, ігноруйте їх. Цих людей ми, як результат нашої діяльності і нашої єдності, просто поставимо перед фактом, і вони як... якась отара овець їх піде, куди її погонять, і не звертайте на них увагу. Поступово вони як динозаври повимирають. Людям, які хочуть щось робити, я повторюю і поясняю ще раз. Зараз почнеться кампанія дискредитації всіх, хто там на Грушевського. Всі, з них всіх будуть робити, начебто вони і не справжні герої, начебто вони там були в АТО, а начебто і не були. Все це буде вкидуватися і розповсюджуватися проплаченими засобами масової інформації, які на дуже великий відсоток, я думаю, більше ніж на 80% в Україні належать олігархам. Або напряму, або через підставних людей. І там замовляється тема, і ця тема, в чому вони паляться, дуже видно, як чітко, синхронно вони спрацьовують. Наприклад, зараз обозріватель надрукував купу начебто компромата на Семена Семенченка. Вже вони там і в вбивцях участь приймали, і людей катували, і все, що завгодно. От. Така ж була реакція ТРК «Україна» в той день, коли заарештували Вано Нарізадзе та інших грузинських героїв цієї війни. Одразу тільки їх закрили, тільки їх на тому гелікоптері, якщо пам'ятаєте, повивозили в Грузію. Одразу вийшов сюжет. І я подивився технічно на цей сюжет, і я займався трошки журналістикою, я трошки бачив, як люди там нарізають сюжети, да, як вони роблять. Я знаю, скільки часу на це потрібно. І за 2-3 години такий сюжет не зробити. Тобто цей сюжет було зроблено, ТРК «Україна» вже з команди, і його тримали до моменту, коли ці грузини депортують, щоб потім синхронно наступного ранку, коли українці дізнаються про те, що сталося, щоб в них була інформаційна противага. Я хочу попередити всіх журналістів України, тих, хто вважає себе журналістами, тих, хто працює в різних телеканалах, в різних... Я розумію, що вам треба годувати своїх дітей.
Але вам платять копійки. Я знаю, скільки вам платять. Гарні гроші платять вашим керівникам. Ви журналісти телеканалів, всіх цих інтернет-видань. Ви прекрасно знаєте, про що я кажу. Вам платять копійки. І за ці копійки ви продали чорту душу. Я попереджую вас, я просто вас попереджую, як майбутній, я думаю, керівник силових структур сучасної України, що всі ваші дії по джинсі і по проплаченості, якщо хтось думає, що буде так, як було завжди, як було при Кучмі, як було при Ющенко, як було при Януковичу, що ви щось написали, гімна там наляли і потім перегорнули сторінку цього життя свого, да, і далі ви займаєтеся журналістикою, і далі ви вже щось протилежне тому пишете, і все таке, це все буде розслідуватися. І не повторюйте, будь ласка, долю, яка складеться з головним редактором ТРК «Україна». Цю людину ми провели слідство, і у нас є докази, що ця людина була одним з conspirators, тобто ті, хто пішов на змову для того, щоб порушити закони України, для того, щоб, порушуючи права людини, міжнародне законодавство, депортувати людей і використовувати засоби масової інформації для того, щоб прикрити сліди злочину. Це є злочином, і за це ця людина буде відповідати. І обов'язково ми знайдемо, як вона буде відповідати. Так, так, я звертаюсь до вас. Здається, вас зовуть пане Юрій, я там вже не пам'ятаю, як вас зовуть. Справа є, досьє є, вся ваша діяльність, починаючи з начальничка Донецького телебачення, і ви залишилися вірними своєму хазяїну, все це в нас є. Ви будете відповідати також, як так званий генерал поліції Аброськин, так само, як генерал-лейтенант прикордонних військ, так само, як інші особи, яких я зараз називати не буду. Ви всі злочинці, ви будете відповідати, на вас заведено слідство, на вас заведені досьє, і вас буде покарано. Вас буде покарано, тому що ви заслуговуєте покарання, тому що ви узурпували державні повноваження і використовуєте їх для злочинів, для порушення прав людини, для порушення прав українських громадян, а також людей, які мають право проживати в Україні. Тому я попереджу всіх журналістів, будь ласка, ми за вами дуже пильно зараз дивимося. Організація розростається, в організації вже більше, ніж 100 людей по всьому світові. І буде ще більше, і буде 1000 людей, і буде 5000 людей. Якщо ви не розумієте, з ким ви маєте справу, я не зупинюсь, і мене ніхто не зупинить. І людина, яку ви, журналісти, колись обрехали, людина, яку ви, мусори, колись намагалися вбити, людина, яка побачила на собі, приїхала з теплої, ситої Америки, з прекрасної Аризони, і на собі відчула те, що відчуває пересічний український громадянин, може, у пересічно-українському громадянина є багато терпіння. Я не знаю. В мене стільки терпіння немає. Тому я не зупинюсь. Ви мене не зупините. І я буду цю організацію розбудовувати. І у вас буде покарання. Саме те, яке ви заслуговуєте. Бо справедливість і Божа, і людська, вона існує. І якщо Бог трошки забув про Україну, на жаль, в останні декілька десятиріч, нічого, ми своєю діяльністю повернемо Божу справедливість на цю благословенну землю. Не будете ви поплюжити цю священну землю наших предків, які боролися за свободу на протязі історії української. Цього не буде. Тому я журналістів попереджую, тому я обозріватель конкретно попереджую. Якщо ви спустили з сипура свою ту собачку, яку зовуть Тетяна Заровна, яка не є журналісткою, а є брехухою, яка там на мене колись написала, що я в Америці якісь гастролі тут робив і з людей гроші збирав, чого я ніколи не робив. Гроші збираю я зараз, перший раз за 4 роки, після того, як я подивився на все це ваше свавілля, вашу брехливість, вашу запроданість, ваше це відсуття хребта, то з грошей я збираю зараз. Конкретно на те, щоб покарати ваших уродів, які там дуже добре себе почуваються, бо в них є криша. Ви звикли
до полубандитського життя. Ви звикли, що у вас є криша. Да? Того кроє міністр, того депутат, того цей головний редактор кришу робить, да? А головному редактору робить кришу той, хто конвертиками приносить йому готівочку, да? На ваш обозріватель і інші канали. Це все закінчиться. Журналісти, якщо хтось не розуміє, є неофіційною четвертою гілкою влади. І ви несете відповідальність за свою, якщо ви не розумієте, журналістську етику і свою діяльність. Тому що такі журналісти, як Геббельс, наприклад, дуже освічена людина, докторської ступені і все, ці люди були визнані злочинцями. Якби він сам себе не вбив, то його б повісили. То, будь ласка, згадуйте Геббельса кожного ранку і кожного вечора, коли ви дивитесь на своїх дітей, коли ви дивитесь на своїх друзів, близьких. Будь ласка, згадуйте Геббельса, тому що ви не розумієте, що ця пружина, яку зжимають і продовжують її зжимати, і вона зжимається зараз. І я зараз навіть на вашій стороні, я допомагаю цю пружину зжимати далі, щоб вона вже так розжалася, вона так розіжметься, що у вас руки-ноги полетять у різні сторони, і ніхто навіть позбирати не зможе. Зрозуміло? Журналісти, так звані українські, які навчилися у російських прошмандовок, брехні, джинсі, заказусі і всім цим маніпуляціям, ви дуже добре в серці і в совісті знаєте, що ви робите. Я дуже-дуже добре знаю про ваш environment, про ваше середовище. Ви все там знаєте. Ви знаєте, де йде заказуха. Ви знаєте, де йде щось чесне. Я вас попереджу. Бо чомусь вчора Семенченко все нормально з ним було, а сьогодні він вже скандально відомий, за словами обозрівателя. Да? Він вже там керував злочинами і всі ці діла. Ми з Торнадо вже це все проходили. Ми з іншими це все вже проходили. Тому журналістів я попереджую. Якщо ви думаєте, що коли піде обратка і будуть карати лише якийсь там поліцейських, які є злочинцями і вчиняють катування і вбивство людей, то і ви думаєте, що у вас це мене, то у вас це не мене. І я, Рустам Ташбаєв, керівник закордонних частин Української повстанської армії, вас зараз офіційно попереджую. Будь ласка, дотримуйтесь журналістської етики, будь ласка, дотримуйтесь людської порядності. Ви можете сказати, ні, це заказуха, я в цьому приймати участь не буду. Це можна зробити. Я вибачаюсь, журналістка Russia Today, американка, встала в прямому ефірі і сказала, мій батько воював за Окінаву, я не буду це робити, бо це брехня. Бо я розумію, що така журналістська етика. І їй було страшно, в неї двоє дітей, незрозуміло, їй платили незрозуміло які гроші, але вона зробила свій громадянський вчинок. Чи ви хробаки, чи ви громадяни, ви хочете жити краще? Ви знаєте, скільки ведучий отримує нормального телеканалу в Сполучених Штатах? 12 мільйонів доларів річна зарплата у людини. Чому? Тому що вони побудували чесне суспільство, в котрому у людей є гроші, і тоді люди ці гроші можуть здатні заплатити за те, щоб знайти з цих грошей таку зарплату ведучому. Скільки ваші ведучі отримують? Порівняйте, будь ласка. Це суспільство, яке Рустам Ташбаєв та його прихильники намагаються побудувати. На що ви нам заважаєте? Відійдіть в сторону, зробіть громадянський вчинок і більш не займайтеся цією маячнею. А ті, кого ми помітимо, що ви робите синхронну заказуху, синхронну з діями влади, бо це дуже помітно, бо ви палитесь, ви навіть не чекаєте пару днів. Ваші замовники, вони тупі потвори, вони думають, що вони не встигнуть, що треба скоріше це полум'я загасити, як вони думають, бо вони дебіли, вони тільки хапати гроші вміють і дурити, і брехати, більш вони нічого не вміють. То вони вас завжди тороплять, щоб ви поскоріше свою джинсу, свою заказуху опублікували для того, щоб загасити будь-які у людей, може, думки відносно спротиву. Бачимо ми всі ці накази ваші поліцейські, як ви боїтеся людей, як ви контролюєте залізничні всі вокзали, як ви боїтеся, що люди поїдуть в Київ, що буде якийсь спротив. Шановні панове поліціянти, які думають, що ви там захищаєте закон якийсь чи порядок, ви усі учасники злочинної схеми, ви усі
працівники злочинної організації. І я вірю в те, що українці вистачить розуму зібратися на перший національний український конгрес за кордоном, поза зоною ваших ікл в вигляді тетушок і ваших цих пазурів у вигляді поліції особливого призначення, так званої, яка є БЕРК насправді. Розумієте? Якщо б вирішили зберегти януковичівські порядки, то цього не буде. Деякий час ви, якийсь буде у вас свято на вашій вулиці, потім це свято закінчиться. І потім за все, що ви робите перед Богом, перед людьми, за це все буде розплата. Зараз вам приємно бачити, да, кров на обличчях людей, бо ви їх вважаєте не людьми, ви їх вважаєте нищебродами, ви їх вважаєте бомжами, маргіналами і все, що завгодно, бо ви велике ЦБ, ви кугут села, якого прийшов працювати в міліцію, да, а потім став поліцейським, а потім став начальником. То ви велике ЦБ, ви думаєте. Да? Ну, я думаю, що червоний кольор на асфальті змиватися ще довго не буде. Тому що ви це почали. Ви почали проливати людську кров. І це кровопролиття буде продовжуватися. Я думаю, на вулицях буде тепер порядок. Я думаю, що не буде ніяких протестів. Я вибачаюсь. Не буде нічого того, що вам... Я вибачаюсь. Посеред промови включився якийсь YouTube, якийсь, я не знаю, гейська якась, гурт якийсь незрозумілий. Ну це в мене тут трошки собачки-котики провода поїли, замкнуло щось. Правильно каже один з глядачів, що ви перетворили Україну в гетто. Ви тримаєте людей там з вашим безвізом, з всім цим ділами. Який безвіз? Який безвіз, якщо за кордоном було там 3% населення? Якщо у абсолютної більшості людей грошей на паспорт нема, не те, що на поїздку, щоб колись там поїхати. Куди вони поїдуть? Вони що, 20 євро віддадуть за сніданок або обід? Вони віддадуть, ви думаєте, 20 євро за обід, ці люди нещасні. А ви звикли, да, там, мільйонами. І мусорам, начальничкам, да, що вам там дозволяють? Маєток побудувати, да? В щасливому чи в горі, де ви там будуєте маєтки свої, да? Що вам дозволяють? Побудувати маєток? Наколюдувати на джипік якийсь вам дозволяють, да? Ходять з такими животиками, да? Такі животики у вас, да? Бо ви ж, ну, смачно поїсти любите, да? Там вам постійно щось заносили всі ці роки, да? Вопроси порішати треба, правильно? Всі ці діла. Повідрощували ви такі животики, да, і це ви, начальнички, такі там ходите такими пінгвінами, да, і віддаєте накази розганяти, зачищати. Це у вас зачистка, спецоперація називається, все таке. Дивіться, я вам гарантую, що ви дізнаєтеся на собі, на своїй власній сраці, що таке спецоперація. Я вам це обіцяю. Я цьому присвячую своє життя зараз, те, що від нього залишилось. І я поведу людей, які не знають, як це робити. І я їх навчу, і я їх організую. І ви на своїх сраках відчуєте, що таке спецоперація. Справжня, а не ваша ця НКВДшна, кугуцька ця херня. Де ви звикли, що люди безправні. Ви звикли, писиголовці, що люди безправні. Що ви їх можете побити, тварюки. Що ви можете цих нещасних людей, в яких там цих пару гривень в кишенях, пограбувати вашому райвідділку під час, да, коли ви там їх проводите через всі ці процедури. Ви ж їх грабуєте, як галіми, черті. Ви ж ніщеброди є, самі справжні. Ви грабуєте всіх, кого ви впихаєте в автозаки. Люди виходять, українці просто не розуміють, як з цим боротися. Люди виходять, тільки ключі їм віддаєте, да, там посвідчення якесь, все. Всі гроші, все щезає, як корова язиком злазала. Це які ви ніщеброди, які ви низькі потвори. Які ви низькі потвори. Ви цим вже... Так, чого немає, не розумію. Що не так? Не звуку, не зображення? Як таке може бути? Будь ласка, спробуйте перезавантажити ваш девайс. Що за маячня?
Дайте цю хрень вироблю. Зараз як? Будь ласка, скажіть, як зараз? Чи є звук, чи нема? Зображення нема, все мерехтить, чути добре. Звук є, так. Блокують, значить. Ну, може. Ну, значить, буде тільки звук. Що ви не бачили? Ви обличчя мого не бачили? Ви не бачили, там, я не знаю. Зображення нема усіх. Так, я зрозумів. Звук є. Ну, добре. Тоді, ну, що робити? Значить, будемо по звуку далі йти. А, так що, хочу попередити всіх мусорів, що розплата буде неминуча. Це буде обов'язково, це обов'язково станеться. А, далі. Людей, які ще здатні до будь-якого спротиву, я запрошую, будь ласка, пишіть мені особисто. Йдіть на сторінку закордонної частини Української повстанської армії. Туди пишіть, записуйтесь, будемо мобілізуватися, будемо збиратися. А, звук є, нема зображення. Все, зрозуміло. Десь спробували, значить, щось заглушити. Ну, нехай пробують. От. Далі, що треба ще не забувати. Нам треба все це повністю правильно зробити і легалізувати. І для цього ми будемо скликувати. Багато людей кажуть, що треба, може, навіть в травні це зробити. Ми будемо скликувати перший національний український конгрес за межами України. Будь ласка, сторінка під назвою «Перший національний український конгрес» вже існує. На цій сторінці ви можете прочитати приблизний план роботи конгресу, які питання будуть ставитися, і ви можете побачити там лінк на адресу електронної пошти, де ви можете подати запит, і після перевірок, якщо ви такі потрібні, ви отримуєте свій номер делегата, і вас буде зареєстровано як майбутнього учасника цієї події, бо ця подія дуже важлива. Так, якщо нема зображення, щось з зображенням не так, да? Давайте я буду тоді зараз закінчувати, і я вийду знову через 5 хвилин.